Посвідчу Житомир. В синьому куті працюю. Черкаси. Давай! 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 Дав
Чужую мозг возьми. Кто? Ваш билет старый. О! Давай, давай! Юлия! Стоп! Дальше так же. Цьому поєдинку з рахунком 5-0 перемогу отримає спортсмен в чорному круті, Кривоцьому Черкаси. Будь ласка, представники команд, підійдіть до того головного судді. Закінчився перший день Кубку України з Сайнберг і чемпіонат України з Кубку Сайнберг. Я прошу підійти представників команд до столу. Всі без виключення. Команда Харкова. Кажіть, будь ласка, свого представника. Увага, Житомир, підійдіть до столу головного судді. Будь ласка, всі представники команд. Судді, будь ласка, дайте каунтери і таблиці. Судді, підійдіть до того головного судді зараз всі. Так, увага. Так, всі тут. Саш! Саш! Крой друг! Саш! Саш, подойди сюда, пожалуйста. Потом. Бросай.